приближается. За останню добу у нашому регіоні COVID-19 виявили у 190 жителів, з них 35 в Одесі. Всього з початку пандемії в регіоні зареєстровано 14 724 випадки захворювання на коронавірус. 6305 прийшлося на одеситів. Станом на ранок 5 жовтня в одеських лікарнях перебуває 625 пацієнтів із пневмонією. 221 хворий на коронавірус перебуває на самоізоляції. В зв'язку із зростанням кількості інфікованих є необхідність збільшення коїчного фонду в медичних установах Одеси. За кілька днів приймати хворих на коронавірус зможе міська клінічна лікарня номер 10. 10-й ГКБ почне прийом хворих з COVID 8-9 числа. В настоящий момент ведуться підготовительні роботи, інструктажі, розділення на зони. Значить, це буде відкрито 60 коек плюс 15 реанімаційних. Наразі жоден дитячий садок і жодна школа Одеси на закриті на карантин. Проте додалися окремі класи, що тимчасово перейшли на дистанційне навчання. На сегодня у нас закрыто на карантин 48 классов и 4 группы детских садов. Это 8 новых классов, поскольку часть вышла уже из карантина, и 8 классов добавились за прошлую неделю. 4 группы старые, те, которые были, новых не добавилось. Это дети, которые ждут выхода через неделю. Все школы и детские сады работают, причин для закрытия их оснований нет. Поэтому в штатном режиме работают педагоги, работают учебные учреждения.